Сонячний ранок на землі лежить роса, а Марія поспішає там, де камінь, розпачу бішить сльоза. А Марія ще не знає, що за камнем Господа її нема. Він живий, і любов його жива. Він живий, і душа радість і спокій несе. А Марія цю новину сповіщає, що її Господь воскрес. Він живий, і любов його жива. Він живий, і душа наповняє серце. Після ночі, що несла в собі печаль, і хваління благодаті розсіється в гробі вже Христа.